У Франції новий прем'єр-міністр. Ним став 53-річний Бернар Казньов. Про призначення повідомив президент Франсуа Оланд. З квітня 2014 року Казньов очолював Міністерство внутрішніх справ. І саме йому довелося протистояти хвилі терористичних атак, що прокотилася країною. Казньова не раз критикували за невчасні дії. Ще раніше політик був міністром з європейських справ та з питань бюджету. Попередній прем'єр Мануель Вальс пішов з посади, щоб взяти участь у майбутніх президентських виборах.